Щорічно 21 травня згадують тих, хто помер від СНІДу. До цієї дати у Дніпрі абсолютно безкоштовно проводять анонімні тести на ВІЛ. Аби дізнатися результат, достатньо 15 хвилин. Хто може протестуватися, де та за яких умов? Світлана Пархомук розкаже. Да, і вставляєте сюди. Этот тест будет сработать, вот выглядеть, и он будет срабатывать в течение 20 минут. Она проходит тест на выявление СНИДу щороку. Это очень важно, потому что надо следить за собой, здоровьем, чтобы вовремя выявить болезнь, если она есть, к врачам идти. Аби уберегти себе та дітей від небажаної хвороби, жінка разом із чоловіком регулярно перевіряють здоров'я. Останні роки до цього закликають і знайомих. Всім друзям говорим, що треба перевірятися. Інтересно, не больно, паличкою во рту поводив і результат через 20 хвилин. З розвитком медицини зараз виявити СНІД у людини стало простіше. Простіше і лікується інфекція. Лікарі наголошують, ВІЛ сьогодні – не вирок. Та хронічне захворювання. Как любые другие хронические заболевания, единственное, что он полностью не вылечивается. Человек пьет препарат и вообще не болеет, и у него качество жизни абсолютно не падает, он абсолютно качественной жизнью живет и продолжает жить. У Дніпрі безкоштовно проводить та розповсюджує тести громадська організація «Синергія душ». В цій боксі ми маємо сам оральний тест. Принцип роботи цього орального тесту – спеціальним тестером проводиш по яснах знизу і зверху кілька разів. І там є спеціальна колбочка з реактивом. Ставиш потім цей мазок в колбочку, чекаєш 15 хвилин, як і в звичайному тесті, і він показує результат. Крім самого тесту в боксі, контрацептиви, корисна інформація та візитка соціального працівника, який проводив аналіз для подальшої консультації. Здати тест на ВІЛ може будь-хто, а головне – анонімно. Документи, які посвідчують особу, організація не вимагає. Медики рекомендують тестуватися кожні півроку і не соромитися цього. Це просто звичне дослідження, таке як спільний аналіз крові, або там спільний. Це просто результат твоєго здоров'я. Раніше так було сказано, так було преподнесено о тому, що СПИД – это чума 20 века. Сейчас это все не так. Все остановилось, все совершенно не так. Мы не можем, скорее всего, подолать эту эпидемию ВИЧа, потому что вот такое отношение общества. Та наше опитування показало, більшість дніпрян до свого здоров'я ставляться відповідально. Так, проходила в цьому році. Просто для себе було цікаво. Звичайно, важливо і для себе, і для оточуючих також знати. Ні, не тестуюсь. Чому? Не знаю, мабуть, тому що не потрібно, якщо б були якісь, якщо б були, звісно, якісь проблеми, то, звісно, б прийшла врача. На жаль, є такі приклади із життя серед знайомих, коли людина вела, скажімо так, правильний спосіб життя, але, на жаль, чи то в стоматології, чи то під час якоїсь операції запланованої, занесли інфекцію, і людина зіткнулася з такою проблемою, тому я вважаю, для своєї, мабуть, перестраховки і також своїх рідних теж це потрібно зробити. З початку цього року в Україні тестування пройшло понад 20 тисяч людей. З них кожен сьомий – житель Дніпропетровської області. Серед цієї кількості 615 людей отримали позитивний результат. У Дніпрі пройти тест на СНІД можна за адресами Троїцька, 4 та Канатна, 17, або звернутися за номером, вказаному на екрані чи на сайті організації. Світлана Пархомук, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».